Автомобілісти організовано рушили до будинку Віктора Медведчука. Учасники автопробігу назвали Медведчука ляльководом через переконання, що саме він призвідник кривавих подій на Євромайдані 30 листопада 1 та 11 грудня, а також жорстокого побиття журналістки Тетяни Чорновол. Люди вишикувалися вздовж паркану. Стукали по ньому, а також написали фарбою гасло Палаци дітям. Віктор Медвечук до активістів не вийшов, зате пізніше в інтерв'ю заявив: ані залякати, ані зупинити мене не вийде. Я і рух, український вибір будемо активно всіма законними способами боротися за наші православно-слов'янські цінності. За дружбу і економічне співробітництво з Росією. Після того додав, їм, тобто опозиційним лідерам, хочеться воювати, я воювати вмію. У нас достатньо сил і можливостей, щоб відстояти наші погляди і переконання. Слова Медведчука поширили всі українські ЗМІ, проте на той момент мало хто усвідомлював, що вони насправді означають? По справжньому їх зрозуміли лише в січні 2014, коли режим Януковича розгорнув проти Євромайдану повномасштабний терор. Нову хвилю ескалації конфлікту навдовзі після Нового року, 16 січня 2014, зумовило ухвалення Верховною Радою України. Так званих законів про диктатуру. Поза тим, що самі по собі закони не можна визнати правовим явищем, вони набували чинності із кричущим порушенням регламенту Верховної Ради. Голосування проходило без будь-якого попереднього обговорення. Пакет із десяти диктаторських законів. Фактично удар влади у відповідь на заходи та дії активістів Євромайдану підсунули депутатам у день голосування за бюджет України на 2014 рік. Якщо ухвалення бюджету було заплановано заздалегідь, то про зміни до Кримінального процесуального кодексу та закону про судоустрій нічого не знала. Не лише опозиція, але й більшість рядових депутатів із партії регіонів. Повністю тексти, внесених до законів змін, оприлюднили лише після того, як депутати за них проголосували. Голосування відбувалося шляхом підняття рук без використання електронної системи Рада, а голова лічильної комісії Володимир Олійник. Відомий депутат Тушка, символ брехливості та продажності регіоналів, навіть не намагався створити видимість під рахунком. Примітка Володимир Олійник, 1957 року народження, починав політичну кар'єру партії Собор в 1998-2002 роках був міським головою Черкас. 2004-го. Підтримав помаранчеву революцію. На опозиційному мітингу в Черкасах разом із натовпом скандував зека геть, маючи на увазі Януковича. У 2004-2005 роках був довірною особою Віктора Ющенка у виборчому окрузі номер 197 2007-го перейшов до партії регіонів, ставши. Одним із найактивніших спікерів партії, Олійник один із тих, хто особисто розробляв закон про надання російській мові статусу регіональної, а також частину прийнятих 16 січня 2014 року законів про диктатуру після перемоги Євромайдану разом із Калєтніком утік до Росії. Перший заступник голови Верховної Ради, народний депутат із фракції Комуністичної партії України Ігор Калетнік, по черзі оголошував номер і назву законопроекту та закликав депутатів голосувати. Відразу після чого олійник викрикував кількість депутатів, що нібито проголосували за. 239. щоразу одну і ту саму цифру. Попри те, що за ухвалення окремих із підкинутих законів було піднято не більше як сотні на сам Насамкінець спікер парламенту Володимир Рибак порушив регламент Верховної Ради в тому, що підписав ухвалені закони ввечері того ж дня, 16 січня, ігноруючи чинне законодавство, де сказано, що голова парламенту повинен затвердити поданий на підпис закон. Не раніше двох, і не пізніше п'яти днів з його подання. 17 січня 2014-го на тлі бурхливої критики, Віктор Янукович поставив підпис під проголосованими із порушенням законами, незважаючи на суспільне незадоволення, що спричинило сплеск насильства на Майдані та переговори з опозицією, 21 січня. Тексти законів було опубліковано в газетах «Голос України і урядовий кур'єр, після чого 22 січня 2014-го вони набули чинності. На думку більшості експертів, протиснуті регіоналами законодавчі акти поставили під сумнів, демократичну сутність української держави та відкрили панівні партії. Шлях до масових репресій проти її громадян. Нові закони надавали правоохоронним органам більшу свободу дій, установлювали безглузді обмеження свободи слова та мирних зібрань, різко посилювали покарання за участь в акціях протесту та спротив чинній владі. чим, по суті, Криміналізували опозицію та людей, що відстоювали свої права на майдані. Зміст законодавчих актів розкриємо у нижче наведених положеннях. Примітка, врахуйте, що середня зарплата в Україні 2013-го становила 3265 гривень. Передбач. Де-факто ця норма становила поза законом похоронні процесії та весільні кортежі. Регламентовано, що штрафуванню за порушення правил дорожнього руху зафіксоване в автоматичному режимі камерою, підлягає не водій, а особа, за якою зареєстровано транспортний засіб, захід спрямований проти учасників автопробігів. Заборонено діяльність інформаційних агентств без державної реєстрації за продовження мовлення без згоди із державою прописано сплату штрафу в розмірі 17 тисяч гривень із конфіскацією виготовленої продукції та знарядь виробництва. Збільшено майже в 10 разів штраф 3400 гривень. За порушення порядку під час проведення мітингів, вуличних походів і демонстрацій, зокрема біля органів влади, установ і приватного житла. Заборонено участь у мітингах у шоломах після 30 листопада більшість активістів Євромайдану надягала на голову мотоциклетні, велосипедні, будівельні шоломи чи військові каски та масках чи інших елементах одягу, що унеможливлюють ідентифікацію особи, за порушення норми штраф у розмірі 4 тисячі гривень, передбачено за встановлення без дозволу міліції наметів і конструкцій, які може бути використані як сцену, штраф у розмірі 5 тисяч гривень або арешт на 15 діб. Визначено покарання будь-якої особи, яка надала для проведення недозволених протестів приміщення, транспорт, технічні засоби тощо штрафом у розмірі 10 200 гривень. Установлено зростання втричі розміру штрафу за вияв неповаги до суду із 1700 до 5100 гривень. Передбачено процедуру обмеження доступу. До інтернет ресурсів, що порушують законодавство. Причому основою для такого відімкнення визнано достатнім не судове рішення, а лише експертний висновок. Для надання послуг доступу до інтернету визначено необхідно і наявність спеціальної ліцензії. Передбачено штраф у розмірі 2500 гривень за невиконання вказівок. Працівників Служби безпеки України і або створення перешкод для виконання ними своїх обов'язків. Запроваджено покарання за екстремістську діяльність і наклеп, зокрема й через інтернет. Аналогічна норма чинна в Росії до 16 січня 2014-го в українському законодавстві не оперували поняттям екстремістської діяльності та Відповідно, не прописували покарання за неї. За виготовлення та розповсюдження екстремістських матеріалів у ЗМІ чи інтернеті передбачено штраф в розмірі 14 тисяч гривень або ув'язнення на строк до трьох років. Уведено нову норму про блокування доступу до житла покарання до шести років за ґратами. Запроваджено новий вид покарання за блокування споруд, що забезпечує діяльність органів місцевого самоврядування покарання обмеження волі або ув'язнення на строк до п'яти років. Посилено обмеження на збирання та поширення інформації про працівників правоохоронних органів та їхніх родичів. До податкового кодексу введено поняття. Громадських об'єднань, які виконують функції іноземних агентів, регламентовано обов'язковим сплачування останніми податку на прибудок, норма нормачина в Росії, до 16 січня 2014 року в українському законодавстві, не оперували поняттям іноземний агент. Передбачено можливість придбання телекомунікаційних сім карток лише за наявності паспорта, аналогічна норма чинна в Росії. Також було схвалено поправки до закону про регламент Верховної Ради України, який передбачають спрощення процедури позбавлення народного депутата недоторканності згідно з цим законом. Подання прокуратури про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності чи арешт народного депутата вносять до порядку денного сесії Верховної Ради позачергово без голосування та без висновку профільного комітету, як це було раніше. Порівняння нових регулятивних норм, ухвалених Верховною Радою 16 січня. 2014-го з відповідними російськими законами викриває їхню разючу та невипадкову подібність. Більше того, окремі з описаних норм відчутно жорсткіші за російські аналоги. Після їхнього ухвалення британська газета Financial Times. Написала, що нові українські закони унеможливлюють будь-які протести в Україні. Американська Вашингтон Пост зазначала, що ухвалені партією регіонів нормативні акти аж ніяк не є доказом налаштованості Януковича на поглиблення співпраці із ЄС. Затверджуючи диктаторські закони. Віктор Янукович фактично спроектував на Україну російську авторитарну управлінську модель, от тільки він не врахував, що Україна це не Росія, 17 січня 2014-го понад 100 громадських організацій оголосили про повну мобілізацію на Майдані Незалежності. 19 січня мирна акція поступово набула вимірів жорсткого протистояння із силовиками. Здебільшого сутички відбувалися біля входу на стадіон Динамо імені Валерія Лобановського, навпроти якого беркутівці перегородили дорогу до урядового кварталу із застосуванням кийків, гумових куль, гранат із сльозогінним газом. І попри скажений мороз водометів із боку правохоронців. Точну цифру встановити важко. Оскільки більшість із активістів, побоюючись переслідування, просто не зверталися по допомогу до медиків. 22 січня із вогнепальної зброї Беркутівці застрелили двох активістів Євромайдану: Сергія Нігояна та громадянина Білорусі Михайла Жизневського. Сергій Нігоян, 20-річний українець. Вірменського походження, який проживав у Дніпропетровській області, перебував на Майдані з 8 грудня 2013-го. Його підстрелили на одній із передніх барикад близько 6 години ранку, 22 січня. Час перемир'я між мітингувальниками та силовиками. Сергій помер на місці від трьох вогнепальних поранень картечу в голову. Шиїв та груди. Білорус Михайло Жизневський виїхав до України через політичні переслідування білоруської влади і тривалий час мешкав у Києві. В Україні вступив до націоналістичної організації УНУ УНСО. Його вбив беркутівець снайпер на одній із барикад на вулиці Грушевського пострілом точно в серце. Після перших смертей шляху назад не було. Проти режиму Януковича піднялася вся Україна. Із 22 січня люди брали штурмом обласні держадміністрації, регіональні управління Міністерства внутрішніх справ, будівлі СБУ та прокуратури спочатку на Заході, а згодом. На всій території країни, відмовляючись підкорятися центральній владі. Після загострення протистояння на Київському майдані влада розпочала терор проти всіх його учасників. Представники правоохоронних органів викрадали часом просто із лікарень, катували і убивали людей, що так чи так мали стосунок до Євромайдану. У Києві, Харкові, Одесі і інших містах України лютували банди тітушок, підпалюючи машини, нападаючи на журналістів, проукраїнських активістів і звичайних людей. Тими днями людину в Києві могли забити мало не на смерть просто через жовто-блакитну стрічку, прив'язану до одягу. Ось лише кілька прикладів. 23 січня в інтернеті з'явився відеоролик, на котрому видно, як бійці спецпідрозділу Беркут і внутрішніх військ знущаються із затриманого євромайданівця Михайла Гаврилюка, добровольця із 4-ї сотні самооборони. Його спіймали під час чарового набігу на мітингувальників, схопивши в той момент. Коли чоловік намагався відтягнути в безпечне місце контуженого світло-шумовою гранатою побратима. Михайла Гаврилюка роздягли на морозі та жорстоко побили. Після чого, не даючи вдягнутися, заштовхали до автобуса. Дорогою до відділку, чоловік кілька разів втрачав свідомість, через що з відділку його доправили до лікарні. звідкиля згодом. Витягнули колишні воїни афганці Вони повалили мене на землю, ставили ноги на голову і так фотографувалися, розказував про перебування в полоні беркутівців Гаврилюк. Це в них була така розвага. Били всі по черзі, а потім хтось запропонував відрізати мені чуба. Вони тримали мою голову і по частинах. Відрізали чуба ножем. Вони створили коридор і вимагали, щоб я крізь нього пройшов, але я не виконав їхніх наказів. Із 20-21 січня беркутівці, переважно у формі, але на машинах без номерних знаків, почали чатувати біля лікарень, куди доправляли поранених мітингувальників. Викрадаючи. Та вивозячи безпорадних активістів у невідомому напрямку. Таким чином, із Олександрівської лікарні міста Києва було викрадено активіста Ігоря Луценка та львівського сейсмолога, кандидата фізико-математичних наук Юрія Вербицького. Ігор привіз Юрія Вербицького із Майдану до лікарні для надання медичної допомоги. Після чого їх обох схопили з десяток чоловіків у цивільному, вкинули до автомобіля та вивезли до лісу. Луценка пізніше випустили. Активіст розповів, що нас спочатку разом допитували з елементами насилля, а потім розтягнули по різних кінцях лісу і обробляли окремо. Я лише чув. Що дуже сильно пресують цього Юрія. Чому його, а не мене? Бо він виявився зі Львова, а для цих людей, за їхніми ж словами, це особлива каста ворогів. Тому за нього взялися, так би мовити, найбільш охочі люди. Мною, порівняно з ним, практично не займалися. За словами Ігоря Луценка, Викрадачі били знанням справи, що, на його думку, вказує на належність до правоохоронних органів. Юрію Вербицькому пощастило менше. Його тіло знайшли 22 січня на околицях села Гнідин Бориспільського району Київської області. Чоловікові перебили обидві ноги, поламали ребра. Так, що кістки стрічали через шкіру, вщент понівечили обличчя та спину. Вербицького закатували до смерті просто тому, що він львів'янин і розмовляв українською. З огляду на наростання протестних настроїв в усіх регіонах України 28 січня 2014 року. На позачерговій сесії Верховна Рада ухвалила закон номер 732 7, про визнання такими, що втратили чинність деяких законів України, яким скасувала 9 із 10 законів, ухвалених 16 січня, крім закону про держбюджет. За скасування. Проголосував 361 народний депутат. 31 січня. Виявилося недостатньо деескалації. Не відбулося. Більшість облдержадміністрацій у західній, центральній і північній частинах країни залишалася під контролем протестувальників. Правоохоронцям вдалося відбити лише одну черкаську. В усіх без винятку регіонах не припинялися багатотисячні мітинги з вимогами до Януковича. Покарати винних за вбивства та тортури мирних демонстрантів, призначити перевибори парламенту, а самому піти у відставку. Спроби штурму державних адміністрацій зреалізували також і на півдні та сході України за винятком Криму та Донецької області. Та найгірше по всій країні тривали переслідування активістів Євромайдану. Тітушки та переодягнені правоохоронці продовжували викрадати і катувати людей. 18 лютого 2014 року збройне протистояння між силовиками та мітингувальниками поновилося. На ранок активісти Майдану підготувалися до мирного наступу. Походу до Верховної Ради України, де в той час мали розглядати питання про повернення до Конституції 2004 року і обмеження повноважень президента. Десятитисячна колона на чорі з Олегом Тягнебоком Боком і депутатами з опозиційних фракцій, вирушила до будівлі парламенту на вулиці Грушевського. На розі вулиць Грушевського та кріпосного валу учасників демонстрації зустріли бійців внутрішніх військ. Зав'язалася сутичка. Силовики застосували світло-шумові гранати, відкрили вогонь із помпових рушниць. Окремі спецпризначенці піднялися на дах будинку 17 5 на вулиці Інститутській, звідки вели вогонь. По Протягом двох наступних днів, у результаті сутичок у центрі Києва, загинуло понад сто осіб, поранено півтори тисячі, не менше як сто до цього часу залишаються зниклими безвісти. Більшість із загиблих була підступно розстріляна снайперами на вулиці Інститутській неподалік. Майдану Незалежності. Пізно ввечері 20 лютого 2014-го Верховна Рада України ухвалила постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Фактично, сформувала наказ Кабінету Міністрів України, Службі безпеки України, Міністерству внутрішніх справ України. Міністерству оборони України та підпорядкованим їм військовим і воєнізованим формуванням негайно припинити застосування сили та вивести усі збройні підрозділи із центру столиці. Запроголосувало проголосувало 236 депутатів, серед них 35 депутатів від фракції партії регіонів. Жодного голосу не дала лише фракція Комуністичної партії. Наступного дня лідери опозиції Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок підписали з Віктором Януковичем угоду про врегулювання кризи в Україні. Домовилися про відновлення дії Конституції України в редакції 2004 року. Формування нового уряду. Та позачергові президентські вибори у грудні 2014-го. Угоду засвідчили глави МЗС Польщі Радослав Сікорський і Німеччини Франк Вальтер Штайнмайер, а також глава Департаменту континентальної Європи МЗС Франції Ерік Фурньє. Представник від Росії Лукін ставити підпис під угодою відмовився. Пізніше Володимир Парасюк, один із сотників самооборони Євромайдану, нині народний депутат України, піднявся на сцену після виступу лідерів опозиції та заявив, що Майдан не терпітиме президента, який розстріляв десятки людей до кінця 2014 року. Парасюк оголосив Януковичу ультиматум: якщо той не подасть у відставку, до 10-ї завтрашнього дня, 22 лютого, то самооборона піде на штурм. Ми прийшли сюди сотнею. Ми ні в якій організації, ми звичайний народ України, який приїхав відстоювати права. Ми не з секторів, не самооборон, ми просто бойова сотня. І хочу вам сказати, що ми прості люди. Кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною, ніякий Янукович. Ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра, до десятої години, він має піти геть. Сімдесят сім чоловік поклали голову, а вони домовляються. Кажу від своєї сотні, дає мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович ішов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Уночі з 21 на 22 лютого Янукович залишив свою резиденцію у Межигір'ї та вирушив до Харкова. Після чого втік до Росії. Увечері, 22 лютого. 328 народних депутатів проголосували за постанову Верховної Ради України про усунення Віктора Януковича з посади президента, визнавши його таким, що в неконституційний спосіб самоусунувся від виконання обов'язків президента. Революція перемогла. 24 лютого 2014 року Віктора Януковича та ряд інших посадових осіб України: Пшонку, Захарченка, Клюєва і інших було оголошено в розшук у рамках кримінальної справи за масові вбивства мирних громадян в Україні. 26 лютого колишній президент України Придбав маєток під Москвою, вартість якого 52 мільйони доларів, сума, яка в декілька разів перевищує всі задекларовані ним цінності за весь час перебування на посаді президента. Прокручуючи в голові життєвий шлях Януковича, не можу не визнати, що він унікальна людина. Історії цивілізованого людства, крім Януковича, відомий лише один чоловік, котрий, відсидівши у в'язниці за кримінальні злочини, згодом зміг, так би мовити, вийти в люди і стати законно обраним президентом своєї країни. Цей унікум, Чарльз Мак-Артур Ганкай Тейлор, президент Африканської країни Ліберія у 1950. 1997-2003 роках. Наприкінці 1970-х Чарльз Тейлор навчався у Сполучених Штатах Америки, де потрапив до тюрми тому, що, протестуючи проти політики тодішнього президента Ліберії Вільяма Толберта, спробував захопити консульство рідної країни. Згодом його випустили. Тейлор повернувся до Ліберії, де після затяжної громадянської війни став її законним президентом. На цей момент Чарльз Тейлор відбуває покарання у Гаагській в'язниці в Голландії 26 квітня 2012 року, спеціальний суд по Сєра Леоне визнав його винним у масових убивствах і тортурах. Мирних жителів сусідньої з Ліберією С'єра Леона у захопленні заручників, викрадені людей, використані дітей як солдатів, зґвалтуванні, приниженні людської гідності та сексуальному радстві і засудив колишнього президента Ліберії до 50 років ув'язнення. На сьогодні Чарльзу Тейлору 66 років. Тож можна небезпідставно припустити, що колишній президент Ліберії сидітиме у голландській в'язниці до смерті. Я дуже хотів би, щоб Віктор Федорович Янукович теж опинився на лаві підсудних у Гаахському суді. Але я реаліст і усвідомлюю, що Росія ніколи його не видість. Янукович сам по собі Росії не потрібен. Росії потрібен живий приклад того, що проросійські політики з України завжди знайдуть прихисток на території Російської Федерації. Хай там що вони накоїли у власній країні. Російська влада дбатиме, щоб український президент Утікач якнайдовше. Залишався при доброму здоров'ї, бо Янукович слугуватиме прикладом, майбутнім маріонеткам, що лобіюватимуть інтереси Кремля в Україні, робіть, що заманеться, розкрадайте мільярди, катуйте людей, ставте снайперів, розстрілювати неозброєний натовп, та, попри все, ми завжди будемо раді забезпечити вам надійний тил. Розділ 5. Синдром Ярмольника. На початку протистояння на Майдані Незалежності в Києві наприкінці 2013 року. Кремлівські вожді трималися нібито осторонь, обмежуючись удавано незворушними формальними заявами. 3 грудня 2013-го після зустрічі з Президентом Вірменії Сержем Саргасяном, президент Російської Федерації Путін, уперше стримано прокоментував Майдан, підкресливши, що події в Україні більше нагадують не революцію, а погром. Протягом Кривавої зими 2014-го російська влада демонстративно не втручалася в події, що вирвали в Україні. Перший по-справжньому. Різкі заяви з боку російських лідерів залунали наприкінці лютого, коли стало остаточно зрозуміло, що режим Януковича програв, і встановити проросійську диктатуру в Україні не вдасться. 20 лютого 2014 року Дмитро Медведєв, голова уряду Російської Федерації, констатував. Що ми з українськими партнерами продовжимо співпрацю в усіх напрямках, про які домовлялись, в той же час потрібно, щоб самі партнери були в тонусі, та щоб влада, яка працює в Україні, була легітимною і ефективною, щоб об цю владу, як ганчірку, ноги не витирали. В той же час. Влада, об яку, як об ганчірку, витирають ноги, продовжувала розстрілювати беззбройних людей у центрі Києва. Невтручання Росії було лише зовнішнім показовим. Насправді ще з першого дня демонстрації на Майдані російські спецслужби за допомогою цілковито підконтрольних інформагентств, телеканалів і сайтів. Ініціювали агресивну пропаганду проти України. Спочатку для зриву підписання угоди про Асоціацію України та Європейського Союзу. Пізніше для розколу країни та створення інформаційного підґрунтя військового вторгнення на територію України. Якщо бути точним, то латентну пропаганду проти України. Розпочали за 10 років до Євромайдану, відразу після Помаранчевої революції 2004 року, до виявів такої пропаганди, можливо, і завдяки поступовому заглушенню опозиційних голосів у самій Росії, належить повільне, але цілеспрямоване посилення тиску Російської Федерації на незалежні ЗМІ, контрольовані Приватними особами. Спочатку Бориса Березовського змусили віддати контрольний пакет акцій основного телеканалу Росії ОРТ. Згодом за борги передали у власність Газпрому телекампанію НТВ, олігарха Володимира Гусинського. Невдовзі припинив мовлення телеканал ТБ 6 ТВС. Де після зміни редакційної політики працювала частина незаангажованих журналістів НТВ. За час першого президентства Володимира Путіна найважливіші телевізійні канали Російської Федерації ОРТ, Перший канал. Раша Тудей, Росія «Росія-24», які від заснування провадили агресивне, відверто антиукраїнське мовлення. 2013-го, після початку Євромайдану російська пропаганда еволюціювала у відверто шовіністичну, агресивну імперську та фашистську, набувши вимірів повноцінної інформаційної війни. Пріоритетна мета якої обґрунтувати в очах пересічних росіян зовнішню агресію проти України. Російська пропагандистська машина не гребувала жодними засобами. Відверта брехня, постановочні зйомки, немислими, іноді безглузде перекручування фактів, використання кадрів із фільмів і фотографій з інших. Далеких від України конфліктів для ілюстрації вигадок про Майдан чи події на сході країни, словом, годилося все. Потік брехні та бруду був настільки щільним, масованим, безапеляційним, що в результаті всього за кілька місяців після початку Євромайдану російські ЗМІ створили в уявленні росіян образ. Нової України, країни, в якій процвітають фашизм, безправ'я, бідність, у якій лютує голод і навісніють націоналісти. Картинка видавалася далеко від реальності, такою ж схожою на реальні події, як сповнені життям джунглі Амазонії на холодну марсіанську пустелю. Одначе це не зупинило російських журналістів в лапках. Українські блогери, журналісти, політики послідовно спростовували розкручені російською пропагандою вигадки, аргументовано доводили брехливість породжених російським телебаченням історій та образів, але потік брехні не слабшив. Навіщо це Росії? Або, якщо точніше, навіщо це. Нинішній російській еліті, що заправляє у Кремлі, щоб дати відповідь на це запитання, наведу цитату з книги Ефект Люцифера, чому хороші люди перетворюються на лиходіїв відомого американського соціального психолога Філіпа Зимбардо, автора сумнозвісного Стенфордського тюремного експерименту, в ефекті. Люцифера Зембардо аналізує вплив ситуативних чинників на поведінку особистості, зокрема, досліджує, як під дією зовнішніх обставин звичайні люди перетворюються на кровожерливих монстрів. Як приклади, автор розглядає передумови жахливих зловживань в утримуванні американцями секретній. Іракській тюрмі або Грейб 2003 року, Винищення євреїв нацистами. Геноцидів у Руанді 1994, в Судані 2006 та Іраку за часів диктатора Саддама Хусейна. Ось що пише Зембардо. Якщо владна еліта країни хоче знищити. Ворожу державу. Вона звертається до експертів із пропаганди, які розробляють програму ненависті, що може примусити громадян однієї країни настільки зненавидіти громадян іншої, щоб ізолювати тих, катувати та вбивати. Для цього потрібен образ ворога, психологічна конструкція. Глибоко вкорінювана в голови громадян країни за допомогою пропаганди, яка трансформує інших людей у ворогів. Образ ворога, найсильніший мотив для солдата. Він заряджає його зброю набоями ненависті та страху. Образ страшного ворога, який загрожує особистому достатку громадян і національній безпеці країни. Примушує матрів і батьків відправляти синів на війну та дає змогу урядом по-новому розставляти пріоритети, замінюючи знаряддя праці знаряддями війни. Це роблять, оперуючи словами і образами, перефразовуючи давні прислів'я: Коли слово б'є, то й палка не потрібна. Передусім ідеться про створення стереотипних уявлень про інших і здегуманізованого образу інших як усесильних, демонічних, абстрактних монстрів, які становлять тотальну загрозу нашим найдорожчим цінностям і переконанням. В атмосфері всезагального страху, коли ворожа загроза видається неминучою, розумні люди починають поводитися абсурдно. Незалежні люди підкоряються безглуздим наказам, мирні люди перетворюються на войню. Виразні та зловісні образи ворога на плакатах, по телебаченню, на обкладинках журналів, в кіно чи в інтернеті, фіксують глибини лімбічної системи, структури примітивного мозку і цей процес. Супроводжуються сильними почуттями страху та ненависті. Упровадження такої програми ненависті дозволяє сформувати або змінити, якщо ми говоримо про вже сформовану особистість людей, переважно чоловіків, солдатів, котрі з любов'ю пеститимуть власну дитину, а наступного дня без жалю та сумнівів. Катуватимуть і вбиватимуть інших чоловіків, не сприймаючи їх за людей, не задумуючись над тим, що у ворогів, ймовірно, також є сім'ї, діти, мрії. ХХ століття можна сміливо наректи століттям масових убивств. Із 1915-го в Туреччині було знищено та закатовано. Півтора мільйона вірмен. У 1930 40 х роках німецькі нацисти в табрах смерті ліквідували не менш ніж 6 мільйонів євреїв, 3 мільйони українців, 2 мільйони поляків, а також сотні тисяч представників інших нижчих націй. Радянська імперія Леніна стала. Призвела до смерти 30 мільйонів ні в чому не винних китайців. Підтримуваний Радянським Союзом, комуністичний режим Камбоджі знищив щонайменше 1,7 мільйона громадян країни. Партія Баас Саддама Хусейна санкціонувала вбивства сотень тисяч іракців. Перелік можна продовжити. І кожному із перерахованих вище злочинів проти людства передував етап масованої пропаганди, передувало розгортання отої програми ненависті, основна мета якої, дегуманізувати ворога, викликати агресію до інших, тих, хто по той бік межі, хто розмовляє іншою мовою чи думає інакше. Примусити вважати, що всі ці інші є монстрами, нелюдами вбивати яких почесно. Часи змінилися. Здавалося, що на початку 21-го століття жахливий парад геноцидів відгримів, назавжди відійшов в минуле. Але ні. Наприкінці 2013-го російські змі. Розгорнули безпрецедентну пропагандистську кампанію проти сусідньої країни, готуючи росіян до війни, і тим самим відкидаючи і Росію, і Україну, щонайменше на століття назад, в епоху абсурдної, взаємної ненависті та безглуздих убивств. Що вже зовсім погано, пропаганду можна. Зупинити просто зараз. Урешті-решт, росіяни колись же мають прозріти. Але для того, щоб знівелювати її наслідки, знадобляться роки. Багато, багато років. І я був би наївним оптимістом і мрійником, як би сказав, що йдеться про лічені десятки років. Цинічні викривлення, російські медіа. Практикували з перших днів Євромайдану. Російські журналісти вдавалися переважно до напрочуд примітивних методів. Ще більше дивно, що майже завжди такі примітивні методи спрацьовували. До цього часу більшість знайомих мені росіян вважають створені путінськими змі фейки правдою. Наприклад, 24 листопада 2013 року. Під час поспіхом зігнаного мітингу на підтримку рішення уряду Азарова про призупинення Асоціації з ЄС, журналісти Російського 24-го каналу записали одного з учасників з Збіговська, який розповідає про те, чому він прийшов на мітинг. В інтерв'ю учасник повідомив, хто і скільки обіцяв заплатити йому за мітинг. А вже 25 листопада. На центральному російському телеканалі Росія-1 у підсумковій програмі «Вєсті» було показано вправно змонтований і цілковито перекручений сюжет, в якому цього ж мітингувальника журналісти представили як учасника Євромайдану. Паралельно з ескалацією майдану у працівників російських медіа зростали труднощі. З арифметикою і орієнтуванням у Києві. Ті постійно занижували кількість людей, що збиралися на мітинги навіть 8 грудня 2013-го, коли на вулиці української столиці вийшло не менше, ніж мільйон людей, примудрялися показувати провулки, де майже не було мітингувальників. Навмисно плутали назви площ, будівель і вулиць. Найбільш резонансні фейки російських ЗМІ пов'язані із найтрагічнішою сторінкою Євромайдану розстрілом мирних мітингувальників на вулиці Інститутській, 18-20 лютого 2014-го. Офіційна російська версія вражає своїм цинізмом демонстрантів розстріляла самооборона Майдану з будинків номер 4 номер 7 та номер 13 на вулиці Інститутській. Мета вбити якомога більше мирних людей, а вину заростили. покласти на нещасного президента Януковича і таким чином примусити його зректися влади. Погодьтеся, складається враження, наче нічого тупішого вигадати не можна було. У дні розстрілу на Майдані постійно перебувало від кількох тисяч до кількох десятків тисяч людей. Невже ніхто із цих тисяч і тисяч мітингувальників не помітив би, що вогонь ведуть у спини демонстрантів адже будинки номер 4 та номер 7 знаходяться безпосередньо в зоні, де розстрілювали людей? Для тих, хто все ж здатен повірити, що снайпери і самооборони стріляли в спини власним побратимам, із якими протягом трьох місяців простояли пліч опліч на Майдані, є безліч відео, на яких із того, як падають люди, зрозуміло, що кулі прилітають з боку адміністрації президента або будівель, розташованих. Неподалік адміністрації. Попри це, російські ЗМІ одноголосно підхопили запропоновану політтехнологами історію. Майшливу версію в ефірі телеканалу Росія 1 в уже відомій нам передачі Весті, підтвердив колишній голова Служби безпеки України Олександр Якименко. Він заявив, що в мітингувальників. Стріляли з даху будівлі національної філармонії, за яку нібито відповідав комендант майдану Андрій Парубій. Коли перша хвиля відстрілів закінчилася, то багато хто зафіксував вихід із цієї будівлі двадцяти чоловік гарно так одягнутих, спеціально одягнута форма була. У них були сумки, як доказ слів Якименка, Журналісти каналу Росія-1 продемонстрували кадри, на яких одягнуті у військову форму представники правого сектора з наплічниками, згорнутими спальниками та крематами виходять з готелю Дніпро, що неподалік Європейської площі. Цей готель під час Євромайдану слугував київським штабом організації. Основна неув'язка полягає не в тому, що снайпери самооборони виходили з готелю Дніпро, а не з Філармонії, і не в день розстрілу, а майже на два тижні пізніше. Найважливіше те, що будівля Національної філармонії має лише два поверхи і знаходиться аж на Володимирському узвозі. Від місця розстрілу філармонію відділяє не менше як 750 метрів. Суцільної забудови. З даху Національної філармонії відкрити вогонь по демонстрантах неможливо, оскільки звідти їх просто не видно. Можна, звісно, припустити, що Олександр Якименко помилився і насправді мав на увазі не національну філармонію, а будівлю консерваторії на Майдані Незалежності. Проте з даху консерваторії, обстрілу також не могли вести, оскільки її будівлю від місця загибелі майданівців затуляє 16-поверхова громадина готелю «Україна». Консерваторія має лише чотири поверхи. В середині квітня перший канал, підкреслюю, головний телевізійний канал Російської Федерації. Виплеснув в інформаційний простір ще один абсурдний фейк. Журналісти програми новин несподівано виявили, що на місці дерев, уздовж інститутської, залишилися самі лише пеньки. Насуплена дикторка розніваним голосом повідала довірливим російським глядачам, що дерева. Зрубали за наказом нової української влади, мовляв, за слідами куль на стовбурах слідчі могли б визначити, звідки вели вогонь по демонстрантах. Це на її думку, слугувало доказом, що майданівців на Інститутській розстрілювали в спини снайпери самооборони. Коментувати насправді нема чого. Обурення ведучої прозвучало дуже щиро та переконливо, от тільки дерева з Інститутської нікуди не зникали. Всі дерева в зоні розстрілу людей височать там, де височили на момент обстрілу. Будь-хто може вийти на Інститутську і сам це побачити. Ніхто нічого не рубав, не зрізав. І не викорчовував. Зайве казати, що спростування відверто брехливої інформації працівниками Першого каналу так і не прозвучало. За місяць до виходу в ефір сюжету про нібито зрізані дерева на Інститутській 2 березня 2014-го, той самий перший канал повідомив, що громадяни України поспіхом залишають країну. Побоюючись за зачисток і безчинств із боку фашистів, які захопили владу в Києві, і утікають, зрозуміло, до Росії. Спочатку йшлося про 140 тисяч біженців. Наступного дня, 3 березня, журналісти заговорили про 600 і навіть 675 тисяч переселенців, вимушених шукати захисту на території. Російської Федерації. На підтвердження своїх слів, Перший канал показав чергу з легкових автомобілів на одному з пунктів пропуску російсько-українського кордону. На кадрах видно навіси та будівлі українського контрольно-пропускного пункту з вишикованою перед шлагбаумом вервечкою автомобілів. Великим тризубом на фасаді та підписом під ним Шегині. Все гаразд. Гарна картинка. От тільки пункт пропуску Шегині знаходиться в Мостицькому районі Львівської області на українсько-польському кордоні за одну тисячу кілометрів на захід від Росії. Намагаючись переконати глядачів. В утворенні на кордоні України через велику кількість охочих дременути до Росії заторів, журналісти Першого каналу пустили в ефір кадри кількарічної давності, на яких зафіксовано жителів суміжних із Польщею районів України, що їдуть на закупи перед Новим Роком і Різдвом. Примітка. Заважти йдеться про сюжет із новин, показаний на головному російському телеканалі на початку березня 2014-го, відразу після перемоги Євромайдану. На той момент на сході України ще не відбувалися активні бойові дії проти російських терористів. На той час будь-яку інформацію про біженців потрібно вважати брехливою ніхто. І ніщо не загрожувало жителям Донецької та Луганської областей, отже, ніяких переселенців не було. Безперечно, нині ситуація змінилася через російську окупацію, збройне протистояння, яке триває майже рік, руйнування необхідної для життєзабезпечення інфраструктури український Донбас, залишило щонайменше одного мільйона мешканців. Приблизно 55 із з них виїхали до Росії. Решта, 45 стали внутрішніми переселенцями, прибравшись до спокійних регіонів України. Уже після перемоги Євромайдану російські ЗМІ почали активно послуговуватися словом хунта для позначення нової української влади, Київська хунта. Фашистська хунта, нацистська хунта, цілковито ігноруючи той факт, що тодішню Верховну Раду України було законно і на відміну від самої Росії демократично обрано народом України, а всі нові призначення проведено згідно з вимогами та процедурами чинного законодавства і Конституції України. Немає історичних прецедентів, щоб таку владу називали хунтою, і щоб такі органи влади мали будь що спільне із фашизмом чи нацизмом. Після позачергових, всенародних і демократичних виборів Президента України 25 травня 2014 року і осінніх виборів до Верховної Ради Російських ЗМІ. Один вирізняється винятковою абсурдністю. 12 березня 2014 року в ефірі російського телеканалу Дощ, відомий і у Російській Федерації, і в Україні, російський актор Леонід Ярмольник висловив свої думки з приводу ситуації в Україні. Актор говорив про Західну Україну. Так, її потрібно віддати Австро-Угорщині, розпалась 1918 року, а з огляду на те, що західні українці-бандерівці, давно про це мріють. Також він переконував, що Східна Україна прагне воз'єднання з Росією. Потім тому ярмольник задав шкільні роки. Тяжке дитинство, проведене у Львові. Я багато разів бився. І один з перших переломів носа також був із цим пов'язаний, там, на Україні, оскільки є е, москалі, є жиди і є негри. При мені, е, хлопця, який вчився в політехнічному інституті чорний, він упадав за місцевою дівчиною, за студенткою, його порвали на березах на високому замку, як в середні віки. Примітка Замкова гора або гора Високий Замок один з пагорбів у Львові, найвища точка міста з висотою 413 метрів над рівнем моря. На вершині розташовано оглядовий майданчик, до якого веде спірали подібна пішохідна доріжка. Уявіть собі, відомий актор, телеведучий, продюсер. Лауреат Державної премії Російської Федерації у сфері кіномистецтва, не зморгуючи та не відводячи погляду, розповідає в ефірі російського телеканалу про те, як на його очах у центрі Львова порвали на березах негра. Перша думка, що зринуло в моїй голові після перегляду запису передачі: звідкіля на високому замку. Берези. У травні 2014-го, я приїжджав до Львова та намисно довго блукав високим замком, підіймався на глядовий майданчик, намагаючись відшукати сумнозвісні дерева, на яких кровожерливі українські націоналісти прикінчили бідолашного чорношкірого студента. Протинявшись парком чотири години. Я не знайшов там паріс. Один мій знайомий, корінний львів'яний, усе ж переконував, що обабіч стежки доглядового майданчика, на вершині пагорба росте одна береза. Просто я не помітив її. Хай так. Але поясніть тоді, як порвати можна негра на гілках однієї берези. Таке можливо, хіба що тоді. Коли негр, ну, зовсім маленький, сантиметрів із тридцять заввишки, та й то перед тим як четвертувати. Гадаю, його треба буде трохи понадрізувати. Розповідь ярмольника уривчаста і плутана. До пуття не зрозуміло, про який період свого життя говорить актор. Про дитячі роки, проведені у Львові чи про якийсь із візитів до Львова. У зрілому віці. Навряд чи Леонід Ісакович мав на увазі, що негра вбили ті ж самі люди, що стояли на Майдані в Києві протягом зими 2013-14 років. Ні. Швидше за все, він переповідав невигадану історію зі свого дитинства. В такому разі виникає запитання, яким чином в СРСР? Країнь, котра жорстоко придушувала найменші вияви вільнодумства та націоналізму, залишилося непоміченим варварське вбивство іноземного громадянина радикальними українськими націоналістами. Чому немає жодного свідка, свідчення чи документа, крім слів ярмольника, на підтвердження звірячої розправи у Львові? І найважливіше, якщо пан Ярмольник справді очевидець того, як українські юнаки в центрі одного з найбільших міст Української РСР, четвертували чорношкірого студента, то чому стільки років мовчав про цей злочин, чому розповів про побачене лише тоді, коли Російській Федерації конче знадобилися. Виправдування перед власними громадянами через вторгнення до сусідньої країни, чому відразу не заявив про вбивство до міліції та не почав вимагати покарання винних. Я можу переосмислити інтерв'ю Єрмольника десятки разів, але до цього часу не здатен осягнути, як таке можливо. Сам Леонід Ярмольник знає, що каже неправду. Ведуча в студії, я майже переконаний у цьому, також розуміє, що і співрозмовник бреше, але при цьому ніхто нічого не робить, щоб зупинити цей ідіотський фарс. Подібна історія виглядала б комічною, якби більшість росіян не вірила в розповіді ярмольників. І з того часу безпідставний, і хворобливий потяг росіян до викривлення реальності, коли брехню доведено до абсурду, але більшість, а також сам оповідач продовжують у неї вірити, я став називати синдромом Ярмольника. До створення та поширення брехні про Україну долучилися не лише загальнонаціональні. Російські канали, діячі російської культури, російські науковці та політики, але й одне із найважливіших урядових відомств Росії: Міністерство закордонних справ. Я вже писав на початку цієї книги, що більшість повідомлень Російського МЗС щодо Євромайдану, а згодом і подій на сході України була напрочуд. А логічною. На окрему книгу заслуговують спроби МЗС Російської Федерації виправдатися через порушення Будапештського меморандуму та пояснити, чому так сталося, що ядерна держава напала на країну, яку два десятиліття тому сама ж зобов'язалася. На своєму сайті опублікувало офіційний коментар із приводу нібито пограбування потяга Москва кишенів на території України. Наводжу текст повністю мовою оригіналу. На Україні, похоже, возрождається анархія начала ХХ века. К ужасу пасажиров поїзда номер 65 Москва Кишеньов. который совершил остановку на вокзале города Венеции 21 марта, у пассажирские вагоны вошли люди в форме украинской повстанческой армии и занялись проверкой документов. При этом граждан, предъявивших российские паспорта, заставляли сдавать имевшиеся у них деньги и золотые украшения. Грабеж сопровождался политической разъяснительной работой. Вызывает недоумение, что попытки ограбленных подать соответствующие заявления в местные органы внутренних дел окончились безрезультатно. Милиция отказалась принимать такие заявления. Такое вот правовое государство формируется в настоящее время на Украине. Примитка Попри безглуздість і численні спростування на всіх можливих офіційних рівнях, цей коментар досі знаходиться на сайті МЗС Росії. Гадаю, не варто акцентувати на тому, що крихливим висловленням на кшталт формування такої от правової держави відбувається нині на Україні, на Україні відроджується анархія початку ХХ століття. Чи до жаху пасажирів, не місце в офіційно оприлюдненому коментарі такої солідної інституції, як Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Подібні висловлювання більше пасують більшовицькій газеті Правда, зразка 30-х-40-х років, чи Фейсбук-сторінці прихильників Сепаратистських Республік на Сході України. І з назвами Донбас убивають чи спасіті на Росію. Натомість, застосувавши інструментарій Тверезом мислячого критика, спробуємо з'ясувати, що не так у повідомленні Російської МЗС. Перше. 21 березня потяг номер 65 Москва кишанів Зупинився на вокзалі у Вінниці, до пасажирських вагонів зайшли люди у формі Української повстанської армії. Примітка Українська повстанська армія, озброєне крило Організації Українських Націоналістів, розпочав діяльність із весни 43-го року на територіях, які до 39-го -40 40-го років належали Польщі та Румунії. Упа функціонувала до 1953 року, хоча окремі вогнища спротиву спостерігали до 1960-х. А що таке форма Української повстанської армії? Я вважаю себе людиною, що непогано знається на історії української держави у 20 столітті, але при цьому без доступу до мережі інтернет. Не зможу сказати, який із запропонованих, на огляд, одностроїв, належав воякам УПА. УПА не були регулярною армією, і, попри те, що її керівники намагались вдягати своїх вояків в однострої із характерними знаками розрізнення, стабільної можливості шити однотипну форму не мала. Вояки УПА. Використовували трофейні однострої Вермахту, Червоної армії, армій Угорщини, Польщі, Румунії, Чехії та Словаччини. Траплялися випадки комбінування елементів форми, наприклад, німецький мундир і радянська пілотка тощо. Далі. Потяг Москва кишинів складається із не менш ніж 10-12 вагонів. Очевидно, що для його успішно. Пограбування? Знадобиться чимало люду? Запитання. Звідки ля взяти стільки комплектів уніформи військового формування? Останній боець, якого загинув більше, ніж півстоліття тому. Нападники пошили її на замовлення. Обікрали кількадесят краєзнавчих музеїв у Вінницькій і прилеглих до неї областях. Для чого взагалі? Описаним у коментарі МЗС Російської Федерації українським радикалам спало на згадку виряджатися в уніформу УПА. Друге. Бійці повстанської армії почали перевіряти документи у пасажирів, у громадян із російськими паспортами, відбирали золото та готівку, супроводжуючи грабунок політичною роз'яснювальною роботою. 10-12 вагонів, приблизно 50 пасажирів у кожному, 500-600 людей у потязі. Трохи дивно, як це втиснулося у 5 хвилин, оскільки потяг номер 65 прибуває до Вінниці о 15.54, а вирушає далі о 15.59. І третє. МЗС Російської Федерації дивується і обурюється, що спроби пограбованих пасажирів подати заяви до міліції залишилися безрезультатними. Припустимо, що не менша, ніж третина пасажирів потягу це росіяни, тобто орієнтовно 200 осіб, 90% із них повинні мати акаунти в соціальних мережах Facebook, ВКонтакті, однокласники. Чому ніхто із постраждалих не написав обурний пост про безпрецедентний злочин на станції Вінниця та відмову міліції приймати заяву про пограбування? Інтернет мав би кишити подібними повідомленнями. Втім, стільки б ви не нишпорили в мережі, не знайдете нічого, крім офіційного коментаря МЗС Російської Федерації. А також його передруків на сайтах російських інтернет-видань. Описаний випадок не є винятком. За тиждень до інциденту з потягом номер 65 російське МЗС видало одне із найбільш цинічних і нахабних від часу повстання Євромайдану повідомлень. Йдеться про опублікування у п'ятницю.